Слава Ісусу Христу, слава Україні, дорогі брати і сестри, вже в котрий день ми прокидаємося зовсім в іншій реальності, в реальності війни. І для багатьох із нас новий день починається тим, що ми телефонуємо до своїх близьких і рідних і запитуємо, чи все у них в порядку. Соціальні мережі засоби масової інформації переповнені одним війною. Щодня й щосекунди, гортаючи сторінки соціальних мереж, перемикаючи канали, ми бачимо те, що гинуть люди. Але водночас ми бачимо сміливих і відважних українських воїнів, наших захисників, які сколихають своєю мужністю цілий світ. Сьогодні, відкриваючи сторінки Євангелія, і вдивляючись слова Спасителя, який говорить про любов до ближнього, ми бачимо, як ці наші мужні українські воїни досвідчують цю любов, захищаючи нашу батьківщину, боронячи її від російського агресора. Сьогодні, в особливий спосіб, хочу звернутися до військовослужбовців своєї військової частини 3041 Національної гвардії України. Частина із них сьогодні перебуває в полоні російського агресора на території Чорнобильської атомної електростанції. Сьогодні Господь в особливий спосіб запевняє вас тією великою чеснотою віри. Лія каже, що людина повинна мати віру, хоча б маленьке зерно гірчиці. Але сьогодні наша віра набагато є глибшою та сильнішою. І ми віримо, що в скорому часі зустрінемося разом з вами, а також разом з тим цивільним населенням, яке сьогодні є також в заручниках російського агресора. Інша частина військової частини виконує поставлені завдання і визначені командуванням у відповідних місцях зі зброєю в руках, оберігаючи. Нас від агресора. Ми сьогодні молимося із вас. За кож... Ми сьогодні молимося за кожну із вас. Адже молитва це є також зброя. Зброя, яка сьогодні потрібна. Пресвята Богородиця в особливий спосіб сьогодні опікується кожним із вас. І я думаю, ви це відчуваєте. Ми сьогодні з нетерпінням чекаємо на повернення кожного із вас, на повернення. І з перемогою. Дорогі славутичани, брати і сестри, сьогодні насправді для кожного із нас є непростий і складний час. Хліб. Ще декілька днів тому ми не задумувались над його важливістю і над такою значимістю для нашого життя, як сьогодні. Ми сьогодні стоїмо по декілька годин в черзі, щоб отримати цей буханець хліба і принести його до своїх дітей. В особливий спосіб сьогодні прошу, щоб ми заопікувалися тими сім'ями, в яких є маленькі діти. Щоб ми сьогодні подбали за людей літнього віку. Блаженніший Святослав каже, що сьогодні кожен із нас повинен стати волонтером, підтримуючи один одного. Згадаймо, можливо, у наших під'їздах чи поряд із нами живуть люди, які близькі, яких є десь далеко. І які сьогодні потребують цієї підтримки. Поділімося з ними тим шматком хліба, який отримали біля того магазину, чи біля тієї пекарні, які сьогодні стараються і випікають цей хліб для кожного із нас. Багато із людей сьогодні не зможуть стояти в черзі, чи за молоком, чи за іншими продуктами. Проявімо сьогодні це милосердя до тих, хто сьогодні потребує. Багато сьогодні наших сімей залишилося без своїх чоловіків. Адже чоловіки сьогодні в лавах Національної гвардії України, Збройних сил, прикордонної служби, територіальної оборони чи інших військових інституцій оберігають нашу батьківщину. Подбаймо сьогодні тут за їхні сім'ї та за їхні родини. Сукрушімо серця у молитві і молитвою огорнімо сьогодні. Кожного українського воїна. Огорнімо сьогодні того, хто сьогодні стоїть на захисті нашої батьківщини від російського агресора. Господеві помолімся, Господи, помилуй. Всесильний, Господи, почуй молитви дітей Твоїх з полянь, час важких випробувань державу, нашу Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правду, Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства, творхи стратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора, зруйнували вони та уберегли нашу батьківщину, Україну, бо Твоє є милувати і спасати наш, Боже наш, і тобі славу воссилаємо Отцю І Сину, Святому Духові. Нині повсякчас і навіки вічні. Амінь.